В зимову сплячку ми точно не впадаємо. Мені здається, в нас тільки наростає динаміка нашого ефіру. Адже у нас у студії вже є гість Олександр Грінь, шеф-кухар. Будемо говорити про цікавий проект і, звичайно, про щось смачненьке, друзі. Тож розпочнемо. Доброго ранку. Доброго ранку. Знаємо, що ви брали участь у проєкті «13 шефів». Що це, власне, за проєкт? Розкажіть нам, будь ласка. Так, звісно, браво. Це дуже цікавий проєкт, в якому ми 13 шефів кожен місяць ходили одне до одного в гості. І кожен шеф пригощав чимось смачненьким. Дійсно, це був насищений проєкт, насищений рік. Це було цікаво, неймовірно. Так як я брав, ну, виступав вже перед останньою, у мене була вечеря, ну, це вже було тяжко щось з чимось наших шефів здивувати. Це вже конкуренція, це вже було дуже тяжко. Особливо ти вже не знаєш, що зробити, що придумати, як його подати, вже подачі всі, ну, зараз... Всі вкрали вже ваші ідеї. Ні, те, що вкрали. От чим мені сподобалось, ніхто нікого не повторяв. Всі щось вибирали нове, всі думали, придумували. Ну, це було дійсно, це було круто. Окрім смаку, ще ж потрібно було подати гарно, так? Так, була, окрім смаку, подача, і до кожної страви йшов напій. Це було теж тяжко підібрати до м'ясної страви, до рибної страви. Ми знаємо, що це вино, ну ж можна було обігати. Але яке, так? Яке вино. Ну, ми в нашому закладі подавали коктейлі, вино, там, настоянки, робили теж власне виробництво. Ми пішли в ва-банк і подавали кілька варіантів. Так. Скільки тривав, власне, цей проєкт? Цілий рік. Протягом року? Протягом року ми ходили кожен місяць не до одного. Вже є переможець? Ну, переможець є. Була у нас гала-вечеря 17 грудня, да, оце, в місті Львові. Нас всіх збирали шефів з України, з яких міст виступали. Там була гала-вечеря. Нагороджували кожного конкурсанта, там, за який він зайняв там, определенне місце, як там, можна сказати. Ну, чесно, я за перемогою не біг, а головне участвую, головне отакі конкурси. Я б хотів, щоб у нас в місті ще більше було таких конкурсів, щоб шефи знайомились, спілкувалися і розвивалися, і одне одному допомагали. Мені інколи здається, що трішки така умовна може бути перемога, адже гастрономічні смаки у всіх різні. От, можливо, щось комусь сподобається більше, комусь менше. І ну, так, тільки і... тому, що в тебе інший смак. Так, звісно. От хтось любить рибу там готувати, морепродукти, хтось любить м'ясо. Для мене м'ясо – це, мабуть, все. Мені, от, чим, м'ясо! М'ясо. Чим більше м'яса, тим більше... Розкажи, що конкретно ви приготували? Чим дивували? Я конкретно дивував тартаром сома. Ну, сома. Сома, да. Так, сома. Рибне м'ясо. Рибне. Розумію. Потім дивував це тиквенний суп з лисичками, шатобрян з тушеною капустою теж. Я брав все з американської кухні. Ну, ми привикли, що американська кухня – це у нас бургер, хот-дог. Типу, її майже не існує, це один фаст-фуд і все, так? Так, ми знаємо, що це бургери, хот-доги і картошка фрі. Ну, але Америка, вона велика країна, в ній багато кухонь. Немає там їхньої кухні, так як у нас українська кухня. Знаєш, що ми наша... чітко знаємо, да, що це наш борщ і все пішло. Да. Але українська теж кухня велика, не тільки борщ, не тільки галушки. У нас можна теж... Ми... Країна багата на все. Так само от я брав нотки американської кухні, але продукти наші. І вийшло чудово. Ну, мені сподобалось. І я знаю, що шефи, гості наші були теж в захваті від цього. Да. А які вам страви запам'яталися ваших колег? Можливо, якісь були такі інгредієнти, які б здавалося, що важко поєднати, а от разом вони виглядали круто. І смакували, звичайно. Ну, мені сподобалось, як готував Різо, шеф-кухар, як готував Віктор, це теж він поєднував, в нього була українська кухня в стилі козачества. Ну, це було неймовірний смак, неймовірне поєднання. Ну, що це було таке?
Це була навіть та сама наша буженина запечена, тому що ми привикли буженина. Так, дотерти гарненько чесничком. Це було смачно, це було круто, це було дуже добре поєднання. Ну, шефи всі старалися, всі. Ну, я сам не спав неділю, чесно. Кожного дня в мене щось було нове придумане, щось було, ну, розвиватися. Я вважаю, що професія кухара – це постійні експерименти. Це постійний експеримент, постійно навчання. Ну, зараз, я не знаю. Зараз якраз такий час, що, напевно, всі господині напевно, всі кухарі, адже готуються до новорічно-різдвяних свят і зустрічатись тут всіма родинами. Розкажіть, будь ласка, що поставити на стіл в рік 2019? Ну, насамперед, так як я сказав, що люблю м'ясо, на столі повинно бути багато м'яса. М'ясо, навіть люба господиня вдома зробить стейки. Стейки – це… Ми вже, мені здається, за місяць прокручуємо в голові, погодься. Так, що це таке приготувати, що це таке прикольне, аби було не щодня така страва, яку ти споживаєш, а щось таке ексклюзивне. Але хочеться щось… Просте, щоб не дуже багато гратися, не голубці. Хочеться щось просте, стейк, легке, але дуже смачне. Дайте нам поради. Просте, легке, дуже смачне. Ну, все ж таки, стейк, мені здається, не важко, так? Ну, стейк не важко. Стейк не важко. Як замаринувати? Замаринувати от сіль, перець, і щоб він швидше промаринувався, додати соєвого соусу. Там на 4 стейка 2-3 чайних ложки соєвого соусу. Стейк вам промаринується. Скільки тримати в маринаді? Не потрібно його взагалі тримати. Перед жаркою стейк завжди маринується, тоді м'ясо відкриває повністю свій вкус, смак, і це буде чудово. Тобто добу маринувати не потрібно. Не потрібно. Потрібно вже відходити від цього всього, що там шашлик може маринуватися 3 дні, стейки 2 дні. Не потрібно це все маринувати. Це все можна зробити отак. А які секрети, щоб шашлик був такий легенький, насичений, якщо не маринувати добу? Якщо не маринувати добу, шашлик чим побільше цибулі і чуть-чуть того ж самого соєвого соусу, і можна додати ще гірчиці. Тоді шашлик вам за 2 години буде чудовий. І знаєш, що додаєте мінеральну воду, лимон. Можна додати мінеральну воду, ну це теж вода, як... Може допомогти, може не допомогти взагалі. А так, гірчиця, вона роз'їдає всі волокна і м'ясо буде чудове. Зрозуміли? Гірчиця – головний секрет. Гірчиця. Щоб шашлик був м'ягенький, гарно промаринувався, додаємо гірчицю. І м'ясо буде пречудове. Ну і гірчицю, яку потрібно обирати, все ж таки французьку чи гірчицю козацьку міцну, звичайно? Якщо обирати, то козацьку міцну, то її там на кілограм м'яса треба чайну ложечку. Якщо брати американську сладку гірчицю, то її там треба буде 2 чайних ложки. Бо теж, якщо козацьку кинути банку, то зрозуміло, що шашлик буде не... Ну, ми його їсти не будемо. Так, будуть не всі в заході. Господарочки, записуйте рецепти, адже пам'ятайте, що це не тільки новорічна ніч. Гості можуть завітати до вас будь-який святковий день. До 19-го січня. Так, можливо, вам швидко доведеться замаринувати м'ясо. І ось гірчиця вам у поміч. Окрім шашлика і стейків, що ще можна? Я б зробив... Я, от мій совіт, не потрібно нароблювати, там, як ми привикли, каструля голубців, 2 каструлі там олів'є, нарізати котлет. Не потрібно цього всього робити. Ми зараз, ну, можемо зробити пару видів холодних закусок, 2 салати легеньких овочних з листям салата. І от ті ж самі стейки, на гарнір щось теж придумати. От, і вам буде накритий новогодній стіл, на який на другий день ви можете щось собі ще придумати. Ну, давайте все ж таки варіанти, підказочки, можливо... Ну, як без олів'є? Не всі ще придумали. Як без олів'є? Чим його замінити? Ні, олів'є ми, мабуть, на Новий рік ми не замінимо. Навіть страшне слово майонез шеф-кухар собі може дозволити всю ніч, так? Можна майонез і зробити вдома, в домашніх умовах. Свій майонез, не потрібно купляти майонез. Зараз всі ми знаємо... Це лише мені?
чи, напевно, всім. Олів'є смачне 1 січня, не 31, а 1 січня, коли воно помаринується вже хорошо. Так, коли воно постає. Коли ти прокидаєшся не зранку, не вдень, ти прокидаєшся ввечері 1 січня, так? І тоді самий раз холоденьке олів'є з'їсти. Можна олів'є замінити, от, зробити нетрадиційне, зробити рибне олів'є, з лососем зробити, можна зробити з тим самим сомом, з форелью. Щас... Тобто лікарську ковбаску замінити на... На рибу. На рибу. Це буде чудове поєднання. Я навіть коштувала з креветками олів'є, і теж було дуже смачно. Замінили так. Лікарську ковбаску на креветки. Зробити ще красиво там яйце пашот, от і необичний олів'є на Новий рік. З гарнірів що рекомендуєте? Ну, картопля. Картопля – це само о 12 годині ночі не дуже корисно їсти картоплю. Ну, взагалі, мені здається, о 12 годині ночі, в принципі, не дуже корисно їсти. Так. Я б замінив гарнір, мабуть, кускусом. Легкий, поєднальний гарнір, там, зробити його з томатами, додати тім'янчик свіжого розмарінчика. Це буде дуже легко його зробити, його просто потрібно буде запарити 5 хвилин. От і вам гарнір легкий, до м'яса він... Пане Олександр, ще в мене є декілька питань. Які салати приготувати? Давайте подивимося рекламу і зараз продовжимо, і ви нам відкриєте кілька секретиків. Ну що ж, друзі, ми продовжимо. І особисто моя, я не знаю, як інших там дівчат-хлопців, улюблена страва – це класний салат. От дійсно, от коли він смачний, це я їх обожнюю. І завжди експериментуєш, так? Кожна господарка, тому що змінюються продукти, змінюється навіть їх якість, так? І хочеться все одно, аби він вийшов смачненьким. Ну, я, мабуть, порекомендував салат з морепродуктів. Це теж не проблема, додати креветки, якогось... Купувати оцей морський коктейль? От можна навіть купити цей морський коктейль, обжарити його в віні, білому. Обов'язково обжарити. Так, так, а ну, хвилиночку, хвилиночку. Так, це повільніше я записую, так? Да, морський коктейль. Беремо заморожені морепродукти, так? Мариновані. Мариновані. Можна мариновані, ну, можна мариновані взяти, можна не мариновані. Мариновані, зараз теж проблема брати, ми не знаємо, що там за маринад. Хто додав, хто так, що любить. І вони вже і солоні, так, да. І вони вже з якимись спеціями. Краще взяти свіжоморожені, додати, обжарити його, додати чесника, додати того ж самого соєвого соусу і вина. Білого, так? Білого вина, бо червоне вино, воно ну, не підійде до морепродуктів. Додати ті самі помідори, черрі, авокадо, заправити листям салата і зробити оливковим маслом його навіть заправити і соком лайма. От буде необичний салат. Це геніально просто. Просто, так. Зараз такі модні назви дресінг. Який там дресінг для салату? Такий дресінг. Можливо, не всі це знають, але часто, так? Там, ну, кафе. Є, так, є. Що це таке дресінг і які є такі круті дресінги, тобто соуси, якими можна заправити салат, і він 100% буде смачненьким, тобто що він соус за себе все скаже? Ну, я скажу так, соуси, вони вже в салати відходять. Вже це вже не пунктуально, не модно, ну, це вже все. Саме краще салат, це його заправити. Я стараюсь у своєму закладі заправляти всі салати оливковою олією. Оливково... Щоб відчувався смак салата, овочів, смак натуральних інгредієнтів. Ми соусом це все перебиваємо. Ми привикли, що соус, якщо ще соус на майонезі, це вже все. Це вже наш соус європейський вийшов. Ні, салат має бути заправлений маслом, щоб ми чули смак салата. Краще додати сок лимона, того самого лайма, сок навіть апельсина або грейпфрута, він додавить. Вкус. Навіть грейпфрута. Навіть грейпфрута. Гірчить, мені здається. Так, ми в себе закладі навіть жаримо стейк з лосося на грейпфруті. Тоді ми привикли, що до риби йде лимон. Так. А ми робимо грейпфрут. І вкус, взагалі, ну... Ну, смак він інший. Ніби повинен інший. Трішки гірчити, чи він не відчувається, він не коли відчувається. Термічна він обробка. Він... Підсилює смак риби, так? Так, так, так. Він дуже підсилює, ну... Я не рекомендую соуса до салатів, чесно. Отакоє все. Можливо, до м'яса соус. До м'яса соус, так. Не знаю, журавли не роблять. А ну, добре, скажіть. Можна з малини соус, з журавлини, з їжевіки можна соус, можна
пірічний соус зробити на основі слівок. Це теж вдома слівки, суміш перця нашого, це що в магазині ми привикли купляти. Так. Обжарити їх на сковородці і додати слівок. Звіточку розмаріна, соус до стейків. І все так просто? І соус до стейків. Три інгредієнта на соус. Соус до стейків – це буде чудово. Олександр, давайте ще коротко по холодним закускам. Все ж таки якісь канапешки, тартари, карпаччо. Що таке топове, класне і завжди смачне? Топове, класне – це, мабуть, буде на холодні карпаччо з яловичини. Це буде всім просто. Просто взяти кусок м'яса яловичини, відбити його, намазати гірчицею, петрушкою, сіль, перець, зробити рулетик, заморозити і ввечері пів на 12 нарізати, подати його з помідорами черрі і з листям салата, руколи якоїсь, це буде. І ще останнє – десерт. Окрім так, традиційних мандаринок, цукерок, що принесе Дід Мороз, що таке здивувати гостей десертом? У нас вже це вже трудно. Мабуть, десерт це чизкейк. Ну, чесно, це мій найулюбленіший десерт. Але знаєш, довго багато мороки з чизкейком. Чого? Можна його? Щось простіше. Простіше? Морозова вода. Можна морозову навіть вдома самому зробити. Це теж слівки, якісь ягоди, які в нас є, яйця, молоко, переварити, перебити, заморозити. І, тобі морозиво. Підготувати заздалегідь, морозильну камеру скласти, потім так подати з кавою. І ти крута господарка. І чизкейк. Можна чизкейк випікати, можна його не випікати. Це вже кожен думає по-своєму. Справді, асортимент страв, які можна приготувати і вигадати, він надзвичайно великий та широкий. Мені здається, головне – це все робити з любов'ю. Тож, так, дорогі господарочки та господарі, є теж багато чоловіків, які дуже полюбляють готувати. Мені здається, стейк – це якраз чоловіча страва. Стейк, шашлик – однозначно чоловіча страва. Тож, сподіваємося, що ці всі рецепти, такі експрес-поради були для вас корисними. Друзі, у нас у студії був Олександр Грін, шеф-кухар. Залишайтесь з нами. Ми зовсім скоро повернемось до студії.